Сьогодні на Фабричній 12 Юлія Юрина. Це артистка, яка у мене дуже асоціюється із переосмисленням етнічної складової. І без гучних слів це та людина, яка вміє експериментувати. В першу чергу із самою собою, з форматом, з тим, як імплементується традиційна музика в сучасне бачення. Хочеться цю людину показати дуже різнобічно, дуже яскраво, такою, як вона є. Поговорити і, звісно, послухати. Весна красною плен пошла, закротяє гори, деревка зросла, замож пошла, зачорняє брові. Ой, веду я на голицю, голяю, голяю, пливе біла лебедонька потихим до нас. Ой, місяцю яснесенький, зайде за комору, я своє милесеньке ще трошки постою. Я стояла вечорочок, простояла нічку, вистояла купу грошей, ще червонострій. А я тою червоною якось зносила, за тою купу грошей намисто купив. За льолочку копієчку, за тьотін два гроші, кури, кури, мій миленький чорнявий король. Весна красною плен пошла, закротяє гори, дівка зросла, замуж пошла, зачорняє брові. Привіт! Я дуже рада, що ти нарешті до нас доїхала. Ти з такою кількістю музикантів, друзів, і це велике щастя, що знову-таки Київ їде в Чернігів. Я дуже рада тебе тут бачити. Я хочу з тобою просто порефлексувати на багато таких питань, що, мені здається, між нами з тобою резонують. І коли я думаю про тебе, я дуже часто згадую першу розмову після Великої війни, після того, як почалась широкомасштабка або повномасштабка, як кажуть. І я от навіть знайшла нашу з тобою переписку, ти мені написала: ти як взагалі тримаєшся, як твій емоційний стан? Я написала: мені значно легше, ніж до війни. Звучить, напевно, тупо, але, можливо, це тонкий рівень передчуття. З вересня мені було дуже погано, і чим далі, тим гірше. А зараз, навпаки, виринаю, вірю в перемогу сильно, але не в себе. А ти мені написала, що, можливо, це не передчуття, а, можливо, це те, що коли все у всіх нормально, людям, у яких є схильність, так, тривожність, дистонічні епізоди, депресивні епізоди, вони з реальністю дисонують. А нарешті, коли у всіх все тривожно, ти перетворилась на абсолютний консонанс, і насправді мені так спокійно вже довгий час, як після повномасштабного вторгнення, не було. І я зрозуміла, що і з тобою сталася певна така ситуація. Я пам'ятаю, я стежила, наскільки ви увірвались в волонтерство. Я знаю, що ви в приміщенні колишнього лейблу спали, ночували, там сортували ліки, ти спала на сцені, ви і музику писали. То розповіси про цей період. Це цікавий період. Дякую, що запросила. Дякую, що ми приїхали повним складом, майже повним складом, не повним, але в Чернігів. І це дуже цінно. Мені дуже подобається твій будинок, і тут дуже затишний. І той період, який ти розповідаєш і підіймаєш, це дійсно так. Люди з тривожними розладами, тривожно-депресивними і будь-якими іншими депресивними та просто розладами психічними, коли в нас в мозку не працює так, як треба,
як в мене зараз, як я формулюю. Коли навколо все тихо і спокійно, а мозок завжди знаходиться в тривожному стані, організм чекає, що щось зараз відбудеться, щось буде не те. І я теж відчула насправді, коли сталося повномасштабне вторгнення, вся тривожність і передочікування, що щось зараз буде негативне, воно кудись розсіялося, і був такий максимальний заряд енергії і концентрації, який потім мені теж аукнувся, бо мене вистачило на 3 місяці прям активної праці, коли ми спали по 4 години. Ми жили в музичному лейблі, це був якраз підвальне приміщення, і туди почало добиратися більше і більше людей. Спочатку було 4 людини, і, до речі, одна з тих людей був хлопець, який живе в Чернігові, і в нього мама в Чернігові. Ми потім знаходили машину, і він вивозив з Чернігова людей до Києва, евакуювали там по 7, по 8 людей, в машину, звичайно, запихувалися. І так, це перетворилося на такий великий волонтерський штаб, в якому ми постійно і жили, і працювали. І, це було не про музику спочатку, а це було як засіб вижити. Бо щось робити, щось тому робити. що не зрозуміло, що робити. Бо в перші дні взагалі ти не розумієш. В перші дні в мене був такий стан, що типу, а навіщо музика, що взагалі буде? Тобто, ми ж не підемо співати на вулицю, коли зараз їдуть танки і стріляють з воздуху, з повітря, і це було супер стрьомно. І ми просто почали потроху знаходити контакти людей, яким потрібна була допомога. І нам писали адреси. Ми винайшли дівчину, яка працює в... Боже, таке питання, це флешбек на 3 роки тому вже. Ми знайшли дівчину, яка працювала в аптеці, і вона нам видавала по запиту, бо почався ж лютий дефіцит всього. Не можна було знайти навіть там, не знаю, туалетний папір, їжу, ліки, памперси. Да. І потім це все так закрутилося, що до нас доєднувались люди. Це стало 17 людей в одному приміщенні. Ми налагодили систему, як працювати. Ми постійно робили звіти, бо от дівчина, яка в мене грає на скрипці, Діана Байдун, вона була бухгалтером. Вона ніколи цим не займалася, але вона сиділа і вираховувала, скільки було витрачено, скільки нам прийшло коштів. Ми вклеювали ці чеки, щоб в нас була звітність, бо ми дуже переживали, що коли все налагодиться, прийде податкова і скаже, що це у вас були за збори тут. А на початку ж не було фондів, не було людей, які виділяють кошти, не було банок. Можливо, були монобанки, але вони не були так розвинені, як зараз. І да, це була така плідна робота, а потім в якийсь момент, коли ми почали всі вигорати, бо на початку ти так активізуєшся, ти такий, я зараз буду максимально потрібним, максимально корисним, а потім потрошку увядаєш, бо сили все ж таки вони закінчуються. І ми почали співати. Ми почали збиратися, там була така кімната, вона називалась «Дитяча». Я в неї проводила уроки вокалу, і ми там просто сиділи, збиралися і починали співати народні пісні. І ми співали, потім почали це підзнімати, розучувати різні автентичні народні пісні і викладати це в Інстаграм. І потім люди почали писати, це вже десь 2-й, 3-й місяць повномасштабного, почали писати, а що це таке, що ви робите, ми хочемо з вами. І після цього народилася ідея зробити курс, просто кликати людей, які хочуть співати традиційні українські пісні. Це люди, які взагалі не пов'язані ніяк. Можливо, співали в дитинстві в музичних школах, але в мене така основа – це фармацевти, айтішниці, графічні дизайнерки. Є хлопець, який прийшов, йому було спочатку 16 років, вже 18 років. Він взагалі біолог і вивчає комах. І
ми всі збираємося, розучуємо, співаємо, і це перетворилося на таке ком'юніті, де люди знаходять один одного, потім після курсу створюють самостійні колективи, самостійно співають. І ось дівчата, які зараз співають зі мною в складі Гвара, половина з них, вони теж... Твої випускниці. Мої випускниці, Ти учениці. передрікаєш мої питання. Про Гвару хотіла потім окремо Добре. розпитати, але це круто, тому що є флоу. Я фанат неймінгу. От скажи, звідки Гвара прийшло тобі на розум? Чому саме Гвара? Це ж типу говірка, правильно? Так. Круто звучить, круто пишеться. Це ти придумала цю назву? Це насправді дуже круте питання, бо словом Гвара я хотіла назвати ще гурт Юко. Це ще з 2016 року. Але Юко також дуже класна назва. Юко, Особливо так. тому, що вона Юріна І Корольов, Так, так. це супер. І звучить і пишеться так само. Так, дякую. Але на початку ми теж відхватували від глядачів, чому не українською мовою, чому капслоком, чому якесь незнайоме Капслок зайняла вже закордонне я. пісня. Насправді, Це жарт. якась пішла тоді така мода, і Насправді, воно реально капслоком виглядало так Епічно. епічно. Так. І в нас після шоу «Голос», якщо повертатися до того, зі Стасом не було назви, а ми поєдналися як дует після шоу, як випускники шоу. І в нас був перший концерт на вуличній їжі на арт-заводі «Платформа», і ми не знали, як назватися. І в нас був такий список із нічного такого штурмінгу, як ми можемо, брейнстормінгу, як ми назвемо гурт. І ми називалися Юля Юріна and Стас Корольов, Це прекрасно. потім Юріна і Корольов. Я писала Гвара, мені дуже запало це слово. Я його вперше почула і побачила у Львові. Тим більше це той варіант, коли можна дійсно букву G використати, а не H. Так. І я пропонувала і Гвара Нова, і Гвара. Але сказали, що якесь таке не дуже слово, і воно в мене так дуже довго беріглося, вже гурт Юко закрився, вже Юля Юріна самостійно почалася. І в мене одразу всплило це, бо це слово, воно завжди було зі мною. І я така, значить, називаємо курс Гвара. Буде Гвара. Це слово знайшло, можливо, найбільш рідний проєкт. Ти сьогодні приїхала з дівчатами, яких сама зростила, викладачкою яких в Гварі ти була, і тепер це твої бек-вокалістки, так? Так. Чи можна взагалі краще уявити формат, співати зі своїми учнями, яким ти можеш вказівки давати в менторському ракурсі і взагалі в парадигмі того, що ти можеш їм дійсно робити такі зауваження вчительки. Це треба вимикати, бо я іноді починаю їм диригувати, перебільшувати. І включається пані вчителько, бо іноді буває таке, що в мене, якщо отак, от все. А що ви сьогодні будете співати? Ми сьогодні привезли автентичні версії пісень, які потім в моєму новому альбомі беруть новий подих, і вони будуть перероблені в електронному звучанні. Яке ти повністю зробила сама? Так. І, в гараж-бенді. В гараж-бенді, да. Новий альбом, він написаний в гараж-бенді за 1,5 місяці, оціми ручками. Всі гітарні партії, всі якісь інші партії були прописані просто на клавіатурі. В мене не було семпл-педу, і семплерів взагалі не було. Це все клавіатура ноутбука і якесь уявлення. Там будуть автентичні пісні, буде пісня, яку мені передали з Львівщини, і я її буду співати стилем Береза, от як ми тоді на кемпі розповідали, коли це такий традиційний український стиль канону, і там буде це теж задіяно. І всі ці пісні, які будуть з альбома, вони сьогодні звучать так, як вони звучали без обробки. В нас трошечки там кахон і віолончель, але звучання максимально традиційно наближене. Так. Круто. Ви на горі церкове
Дивись, ти згадала шоу «Голос». Ти взагалі людина, яка була і на «Голосі», і на Євробаченні. Я не буду розпитувати про ці шоу, але хочу от сказати своє враження від того, коли ти брала участь у шоу «Голос». Я пам'ятаю, що коли був цей виступ, от близькі мої музиканти, піарники казали, ну це було дуже сильно. І я пам'ятаю, що була дівчина з барабаном, барабаном, неважливо, як він насправді називався, але це була дівчина з барабаном, з піснею про війну. І я навіть не бачила виступу, але чула, що була дівчина з барабаном, з піснею про війну. І перед тим, як ми з тобою тут зустрілися, я передивилася цей виступ. Они ломали, замели, сударушек оставили, а раскорошенький ты мой. І я просто прифігіла. Іншого слова немає від того, як змінилась наша реальність, як змінилась ти, як змінилась... Я хочу сказати, що це було дуже сильно, дуже Дякую. емоційно. Я навіть зараз згадую, і у мене мурахи, але щодо пісні, щодо мови, щодо наративу взагалі всього проєкту, і щодо суддів, або тренерів, з яких... доля склалася дуже по-різному у всіх. І я просто дивлюсь, що не так багато часу, тобто це не 50 років між цими ефірами пройшло, але ми просто живемо в іншому світі, абсолютно. Наскільки трансформувалась ти як артистка, як жінка, як особистість, як музикантка, як викладачка. І мені здається, що це просто якийсь міжгалактичний прорив між тою Юлією, хоча вона також дуже сильна. Мені здається, що це дві різних людини абсолютно. Я думаю, що так. І те, що ти зараз, окрім того, що ти викладачка, співачка, дослідниця, етномузикантка, в тебе є освіта конкретно Фольклориста, профільна, ти досліджувачка фольклору, ти сама збирала його в експедиціях. Ти ще й, я знаю, свій прийдешній альбом сама написала всі аранжування, що для мене це взагалі міжорбітальний стрибок Ну ти в гараж-бенді. послухаєш, потім скажеш, Слухай, як. написати трек від початку до кінця і повністю його фіналізувати самій – це подвиг. Як би він не звучав, я цього матеріалу ще не чула. Дякую. І більше того, ти стала ще й режисеркою свого останнього відео «Церковка». Це І наступного відео, яке вийде от якимось найближчим часом. Я би насправді хотіла показати тобі чернетку нашого кліпу. Вау. Оце буде робота, там, де Це то, що ви знімали я була от і нещодавно. продюсером, і стилістом, О, прекрасно. і звукорежисером, і аранжування повністю записане, і голоси. Ну, коротше, А зведення? зведення не моє. Що на нашій на вулиці дівки чарівниці закопали горші каші посеред вулиці. Я хочу стопнути, мені стрьомно. Ні, давай до кінця. Лише вулиця Я потім скажу. наша здра. Мені, знаєш, що подобається? Дивилась і думаю, що тут етніка використовується без цих стрічечок, навіть всього, що дуже продумане часто, етнічне, перше спадає на думку, воно в тебе дуже переосмислене в своїй стилістиці, і що от кожна навіть з бек-вокалісток, і ти могла би бути такою, знаєш, своєрідною серією героїв, яких колекціонують, і вони дуже впізнавані. Тобто, ну це ж Юріна, типу, що в цьому є, я не знаю, як до цього ставишся, там трошки готства, я не знаю, як так і правильно, треба, але це готика. українська готика, насправді є ж американська готика, але це Так, трошки так. про інше. А Клас. тут українська готика, вона і в музиці, і, звісно, коли ви пачкою співаєте і так от класно ще виглядаєте, і що це все ще в люстерку, це круто виглядає. З червоним світлом класно. Мені здається, що якщо це ще й зроблено однією людиною, то І монтаж теж. це круто. Коли ти можеш сама робити все, це прекрасно. Дякую. І Дякую. твоя працездатність, до речі, це ще один момент, про який я з папірця не згадала, але це те, що в мене завжди так, думаю, мені вже незручно. Ти мене так нахвалюєш, наче я, наче Ні, це було ти про б іншу дивно, людину сказати, кажеш. ти Я таке гемно, в принципі, Мені- робиш. мені- Розкажи, як в тебе так Мені це виходить простіше гімняно чути. переосмислювати українські пісні. Дякую. Це круто. Боже, аж долоньки спітніли. Що на нашій на вулиці, дівки чарівниці, дівки чарівниці, закопали
ваших дівок. Ой, за роки не брали, за роки не брали. Ваша вулиця без дров, а наша з дровами, а наша з дровами. Сюди, сюди, парубочки, з чорними бровами, з чорними бровами. Що вашими білявими ти не підпирати, ти не підпирати. А з нашими чорнявими до ранку гуляти, до ранку гуляє. Що на нашій на вулиці дівки чарівниці, дівки чарівниці. Ти побула в дуеті, ти побула в ансамблі зі своїми беками, ти побула сольно. Що треба ще, щоб тобі іще якісь трансформації пережити? Тому що я вірю, що 25-й рік – це рік трансформації в усіх сенсах. Куди далі стрибати? Далі, ну от хочеться зараз оце трошки зафіналити, випустити трек, випустити альбом. Мені дуже сподобалося працювати самій. Я не знаю. Я тебе розумію. Я в якийсь момент я сижу і думаю, боже, я превращаюся в Стаса Корольова. Бо раніше, коли був гурт Юко, це його була прерогатива, що він сидів, доводив все до фіналу. Займався продакшеном, так. Ну, ми коли створювали пісні, в Юко були пісні, які були теж написані мною від початку до кінця, або там, куди втручався Стас, і там щось видозмінював. І мені здається, що тут треба дуже важливе питання впевненості в собі піднімати, бо ну, тут багатогранна теж. Тут або контрол-фрік, або невпевнена в собі людина, бо воно завжди сиділо, мені завжди це було цікаво. В останніх своїх роботах я завжди забирала монтаж на себе, або сиділа як людина, яка каже, третій екран, четвертий екран, тут зміна, тут монтуємо. І мені подобається це робити. І я забула, до чого ми це все вели. До того, що Так. ти все робиш сама, і тобі подобається робити все самі, і що Так. далі? Ну, насправді, ти відповіла вже на це питання, і ти от сказала, як людина, що дуже прискіпливо до всього ставиться. Я знаю, що ти дуже часто різко на щось реагуєш, тебе дуже легко тригернути, і Дуже. це ти ще й в публічний простір дуже часто Так. поширюєш без зупину. І ну, в цьому клас, тому що це жива, реактивна, радикальна, смілива людина, яка вміє щось сказати, потім вміє сказати, що я була неправа, чи навпаки, що я була права. І ну, оскільки у нас дуже в ЗМІ дуже часто люблять все одно скандальні, маніпулятивні, такі досить тригерні теми. Мені хотілося з тобою говорити не про депресію, не про зовнішній вигляд в трансформацію, не там про скандали, розходи з гуртом Юко, не про громадянство, хоча про цю тему ми не можемо не поговорити. Мені хотілося з тобою поговорити чисто як з етномузиканткою, тому що я з цим працюю, ти з цим працюєш. Це болюча тема для мене, наприклад, я знаю, що і для тебе, і більш профільного простору для того, щоб поговорити про це, мені здається, важко знайти. Але от перед цим таку ремарку скажу, що в останній раз, коли ми намагалися сконектитися з нашими графіками і тут зустрітися, я тебе запросила, і ти кажеш, а ми можемо зробити це до такого числа? Я кажу, а чому? А ти кажеш, що мені треба з'їздити в Молдову, в посольство, я так розумію, Російської Федерації, тому що ти не громадянка України, ти громадянка Росії, ти народилася в Анапі на Кубані, і ти вже скільки років не можеш отримати громадянство? Я 12 років проживаю в Україні. Ти сказала, я просто собі вже наговорила на кілька строків, і я не знаю, чи я вийду
виходи з цього посольства. Тому я хочу відзняти і довиступати все, що я запланувала, так, щоб так. якщо мене закриють, хоча б були ці матеріали. І я знаю, що ти їздила з адвокатом, дівчата тебе чекали на телефонах, чи ти А вони вийдеш з їздили, цього. вся команда їздила зі мною. Але ти могла зайти туди тільки сама, Так, і і- чекали біля виходів, щоб Так, в теорії так. знати, якщо тебе десь закриють, Так. щоб хоча б знати, в якому це приміщенні. Ну Так. це взагалі якби сюрреалізм повний до всього того, що відбувається Дівчата навколо ридали. нас. Там виїжджала Розкажи, машина. Да. як це все відбувалося і що відбувалося? Так сталося, що от я народилася в Російській Федерації, і це є країною-агресоркою. І в свої 18 років я переїхала жити і навчатися в Україну. Це був такий культурний обмін. Хотіли, щоб я сюди приїхала. Була така програма, що привозять дітей, вони навчаються і потім зворотньо приїжджають і вже там викладають. Мені гріли місце, казали, будеш заслужена народна артистка Кубані, Анапи, Росії там і так далі. Приїжджай потім працювати. Але на другому курсі я зрозуміла, що я не повернуся. Потім почався 2014 рік. І це теж дуже кардинально змінило моє ставлення про все. Повного розуміння, що відбувається, не було, але вже почали проявлятися такі шторки оці були на очах, вони почали розходитися. Для того, щоб легально знаходитися в Україні, мені треба мати посвідку або на тимчасове, або на постійне проживання. В часи навчання в мене була посвідка на тимчасове проживання. Потім, після того, як я отримала останній диплом, спочатку, бакалавра, потім спеціаліст, я ще застала спеціалістів. Треба було отримувати посвідку на постійне проживання. І це 2017-2018 рік, якраз подали, рік його чекали, зробили. Далі, плюс в мене був шлюб з громадянином України, і це давало мені легальну підставу знаходитися в Україні і отримати цю посвідку на постійне проживання. Далі, проживши з цією посвідкою, можна подаватися на громадянство. Треба прожити 5 років безперервно. Це відповідаючи на питання, чому ти не зробила раніше. Бо це довгий шлях. За ці 12 років, вже 13-й рік, з 2012 року, треба було постійно проходити етапи. І зараз, коли я намагаюся, спочатку повномасштабного вторгнення, я активно почала вже займатися цим питанням, бо під час ковіду, наприклад, нічого не працювала, а потім на початку повномасштабного вторгнення теж нічого не працювала. Ну, не до того було. Не явно. до того. А як тільки Київську область визволили і відійшли російські війська, їх витіснили, я почала ходити. Я не могла додзвонитися. Я додзвонилася тільки до Львівської ДМС. І Львівська ДМС мені, дякую, там була жіночка, яка дуже спокійно мені все роз'яснила і сказала, що мені треба зробити. Далі почалися такі американські гірки по бюрократичним процесам, коли ти приходиш і тобі кажуть ні, не приймаємо, ні. І ми дожили до такого стану, що в мене закінчується паспорт Російської Федерації закордонний, який є основним документом для легального перебування в Україні. Тобто іронія долі в тому, що в мене має бути актуальний російський закордонний паспорт, бо він головніший, ніж ця посвідка, по суті. І він в мене закінчується. І мені прийшлося виїжджати, бо російські посольства, звичайно, вони тут не працюють. І мені треба було їхати в найближчу країну, куди мені могли би дати пропуск проїхати вільно, це була Молдова. І в нас почалося. Ми вишукували машину, бо там треба зареєструватися на певний день, там за 2 тижні ти знаходиш віконце, подаєш документи. Звичайно, все те, що я наговорила в інтернеті, моя позиція, і все, що відбувається, я бачу це воочию, і та інформація, яка є доступна для моїх батьків, і та інформація, яка оточує мене, вони дуже сильно відрізняються. І за будь-яке моє слово і за мою позицію, яку я
не відмовляюся. На мене можуть пошити дуже багато різних справ. От. І ми переживали максимально, ми знайшли машину і поїхали в Молдову. Це був мій такий перший виїзд за кордон з початку повномасштабного вторгнення, бо я нікуди не виїжджала, і я всі ці 3 роки знаходжуся тут. І це була моя така перша поїздка за кордон. Ми сіли, моя менеджерка, моя концертна директорка і моя подружка, дівчина, яка навчалась у мене на курсі Гвара. Сама постійна Аня, яка ходила на всі. І ми поїхали, дорога була дуже складна, дуже небезпечна. На кордоні з прикордонниками українськими все було чудово. Вони запитали мене, що, куди, для чого. Побачили дівчат, що я зі своєю командою, да, вони такі основательно підготувалися. І приїхали. Ну от сюр ситуації в тому, що я живу постійно в такому стані, що я не захищена з ніякої сторони. Ні з тої сторони, ні з цієї сторони. І якби відмовитися від громадянства теж не варіант, бо я не можу бути апатрідом, бо апатріди не мають права мати банківські рахунки, сплачувати податки, мати ФОПи і просто легально якось пересуватися, але справа не просувається. І ми за цього, що от немає цього захисту, ми поїхали, захистом були мої дівчата. І вони стояли, ридали, а ми продумали план, як я заходжу, що я включаю маячок на телефоні, що якщо що, там вони будуть бачити, де я пересуваюся. Але ти заходиш, перша прохідна, друга прохідна, ти віддаєш всі свої речі, і тільки той лист, який треба, і талончик, і проходиш далі через декілька пунктів пропусків в ту кімнату, яка відкривається по кнопочці. Ну, тобто, якщо захотіли б забрати, то було б дуже легко. Да. А там ще виїжджала машина якась чорна, тонована, і дівчата вже сидять, думають, мене везуть. Да. І, тобто, це така безвихідна ситуація, що ти взагалі не знаєш, що з тобою буде. Ця невідомість, вона максимально тебе лякає, бо ти не знаєш, що з тобою можуть зробити. І це страшно. Я вийшла, мене знудило. Я коли от все це закінчила, я простояла, я зараз навіть розмовляю, тривожність максимально піднімається. І я просто, ні, все окей, це тема, про яку все одно мені треба говорити і прийдеться проговорювати, бо моя справа, вона всеукраїнська відома. Да, і... Ти про це не раз казала, не раз артисти шерили це, не раз ти зверталася до Офісу президента, я знаю, відкритим листом. І, тобто ситуація дійсно сюрреалістична з усіх боків. І мені було цікаво, як люди сприймають. Я дуже багато дивилася в інтерв'ю, саме коментарів під цими інтерв'ю, де ти цю тему підіймаєш. Люди пишуть переважно одне й те саме, що ти більш свідома українка, ніж більшість там родичів, які там ждуни, наприклад. Що ти, виходить, українка серцем, от як я роблю таку аналогію, можливо, вона недоречна, що є батьки біологічні, є батьки серцем, так? Тому і вони дуже часто виявляються набагато більш кращими батьками, ніж ті самі біологічні, які, наприклад, відмовляються від своїх дітей. Так само, мені здається, що ти вибрала це свідомо, ти вивчила прекрасну мову і реально спілкуєшся мовою тобі нерідною з дитинства краще, ніж ті люди, які тут зараз продовжують спілкуватися російською, тому що в них є на це якісь причини. Більшість коментарів, мені здається, 100% коментарів, що люди підтримують, що якби всі українці були такими свідомими. Я підтримую це саме. Я розумію, що ми живемо і в системі бюрократичній, і взагалі в сюрреалізмі, але ти як ніби в своєрідних заручниках ситуації взагалі. Мені здається, що такого у нас на зйомках ще не було, що інтерв'ю виходить не до того, як новий альбом виходить у когось, чи реліз, що до того, як людину можуть закрити. І це не метафора. Так, і це страшно. По факту такого не має відбуватися в нашому житті. Але так відбувається. Я дуже вдячна тобі, я дуже вдячна людям за підтримку і за те, що вони пишуть. Головне, не пишіть, що я хороша руська, будь ласка. Я не хороша руська.
Я не ідентифікую себе як громадянка Росії, це тільки юридичний документ, бо я живу тут і живу після того, як стала свідома повнолітня людина. Тобто це є мій вибір, і те, що не виходить поки документацію зробити, ну, я розумію, що це не першочергове питання в плані країни, бо зараз йде повномасштабна війна. Слухай, це але першочергове 30 тисяч питання людей, таких само, як і я, чекають. тебе як людини, яка дуже багато робить для культури, для етнічної культури, для традиційної культури. Стара баба, видимо, тайна до полезла на Ивана. Купала, а с дубою пала, селячку купала на Ивана. Селячко копала, хлопців чарувала на Івана. Копала. Стара баба відьма, тайна до полізла на Івана. Копала на Івана. Копала. Ти все-таки фольклористка, що ти з самого маличку саме співала в українському ансамблі, і ти дуже добре знаєш матеріал, з яким ти працюєш. І шароварщина – це така жирна лінія в тому, також, яка тебе може тригернути, яка мене може дуже тригернути. От таке перше питання. Як ти обираєш пісні, які ти допрацьовуєш, переосмислюєш? От де межа між тими піснями, що крінжово брати, де межа між тими, які можна, актуально, потрібно брати і підіймати? От який твій формат відбору цих пісень? Він теж дуже дивний, бо він просто по настрою. Із-за того, що я співаю українські пісні з 3 років, плюс їх довго вивчала, в голові дуже велика база тих пісень. Ну, от, не знаю, на репетиції там ми щось наспівуємо, і всі такі хоп, включилися, заспівали. Там ту пісню ви згадали, хоп, включилися і заспівали. І так само відбувається, там, наприклад, на курсах Гвара. Ми вчили з учнями пісню не «Стара баба відьма», а «Дівки-чарівниці». І щось я сиділа, думала, ну, кльова пісня, покладу її на іншу музику. Посиділа, написала аранжування і просто поклала, і така кайф, класно звучить, мені подобається. І так само з будь-якою піснею, оцей розрив між шароварщина і не шароварщина, це теж таке. Мене часто питали, як розрізнити шароварщину від нешароварщини, але мені завжди дуже складно це пояснити, бо це на якихось інтуїтивних Тонких відчуттях. Так, бо є розуміння, що це за пісня, традиційна, нетрадиційна, бо українська культура, вона дуже багатошарова і багатогранна. Є весняні календарно-обрядові пісні, зимова календарні обрядові пісні. Восени немає календарно-обрядових пісень, бо всі одружувалися, там весільний блок родинно-обрядових пісень. І просто якась тематика. Ну, якщо, наприклад, от Маланка народилася тому, що взимку є свято Різдва, і ми під нього підлаштовуємося і беремо музику з традиційного фольклору, з календарного циклу зимової обрядовості. Там щедрівку заспівали, колядку. Зараз оце актуально, взяли, написали, створили. Так, щоб
спеціально якось розрізняти, я не знаю. Ну, є просто пісні, які вже їжені, перезаїжджені, от, або там фольклористи і народний хор. Я не знаю чого, але в університеті завжди фольклористи проти народників були такі в контрах, що хто трушніє, хто круче. Я стикнулася з тим, що таке ортодоксальна етнокультурологія, і я просто була в шоці, що Так. існує така царина, що там все настільки жорстко. І тепер я взагалі даю просто цей майданчик і передаю слово експертам дійсно, тому що я зрозуміла, що в цій тематиці експертиза – це дуже цінно, дуже рідко, і через те, що дуже багато аматорів, ця тема розмивається фокус, і те, наскільки поверхнево це все використовується. Я вже обіцяла собі, що я не буду цю тему підіймати, що таке шароварство, що таке Байрактар-Корщина, тому що я питала про це і Марину, і Даху-Браху, і мені здалося, що я так багато про це говорила, що я сама від цього вже втомилась, але я знаю, що тобі це дисонує так само, як і мені. І от де для тебе межа між тим, що класно, і між хайпом на пісні, на етнічній складовій? Ну, по-перше, для мене показник, коли люди ніколи не співали народних пісень. І різко стали вдруг співати. Різко, да, стало таке Розумію. бажання, що треба зробити щось для України. Ми ж українці, треба співати українські народні пісні. В мене є матюкливий вираз, я не знаю, наскільки він підходить, але кожен раз, коли я чую якусь пісню, яка мене вибішує, я сиджу і кажу: не лізьте, блядь, в фольклор, ну, типу, не трогайте, не чіпайте його, бо аж око засіпалося. Це профдеформація Да. вже. Ну, бо реально, якщо ти ніколи не співала, ну не опашляй, бо є дівчата, особливо мене бісять естрадниці. От естрад не в плані, що вони мене бісять, а коли вони естрадним вокалом, з субтонами, з придиханнями намагаються переспівати народну пісню. Так, є декілька варіацій, як можна використовувати фольклор. Це взяти народну пісню без акомпаніменту і підкласти під нею. Це один вигляд. Інший вигляд, коли от я тебе завжди ставлю в приклад, що ти ж не співаєш прям українські народні пісні. Ти береш автентичні інструменти і вплітаєш їх в свою музику. У мене була ідея зіграти електронну музику українськими інструментами. Так. У нас взагалі немає, в принципі, окрім кількох семплів, взагалі традиційних пісень. Тобто у нас все одно це авторська пісня. Я тут з вами трошки десь перетинаюсь, але все одно, наприклад, там Go Away, ти, Даха-Браха, там Dach Daughters, у вас от конкретна ніша, що ви трошки берете і от по-своєму бачите. І дійсно цікаво, тому що у всіх, кого я назвала, це не вульгарно виходить. Так, є ще гурт з Гарда, дуже рекомендую. Це теж, ми всі, по-перше, випускники одного професора. Це Синельников Іван Григорович з нашого університету, гурт Даха-Браха, Ніна Горанецька із Dach Daughters, Тимофій Музичук, який співає Стефанія, мама Стефанія, він сопілкар по фаху. Він в Калуш оркестра, і Ігор Діденчук, він теж, Юля Вітранюк, вона теж, Катя Гой, Павленка. Тут така велика тема фольклористів, і особливо кралиці, бо всі такі прям відомі фольклористи і люди, які займаються фольклором, не випадкові люди. Не випадкові, ми всі знайомі, ми всі. Чому нас питають, а чого пісня одна така сама? Бо в нас одна і та сама база. Ми 5 років свого життя вчилися у одного професора, який закладав нам любов до певних пісень. І в нас однакова база, яку ми потім по-своєму кожен інтерпретує. І тут вмикається ще одна така цікава особливість. Нещодавно у Альберта Цукренка я заспівала гімн України з іншою мелодією. З іншою мелодією. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Да ще нам, браття українці, усміхнеться доля. І в коментарях почався справжній фольклор. Що я маю на увазі? Люди кажуть, там треба співати браття молоді, там треба співати браття українці, там треба співати зовсім по-інакшому. І це насправді дуже кльово ототожнює
фольклористські експедиції, бо раніше, коли не було радіо, коли не було ТБ, люди передавали пісні через УНТ, усна народна творчість. Як заспівали, як баба почула, як запам'ятала, так і заспівала. І дуже часто в фольклорі ми можемо спостерігати таке явище, що один і той самий текст співається на різну мелодію, але зберігається ритмоструктура, і ми можемо вирахувати, що це за вид фольклорної пісні. Або одна і та сама мелодія, але інші слова. Або відрізняється одне слово, або там фраза, або мелодика і текст. І що це означає? Що в одному селі заспівали так і законсервувалося воно в такому вигляді. З іншого села, наприклад, прийшли, почули, перенесли до себе, але там додали якийсь інший мотивчик або інший текст там заспівали. І в них так закарбувалося. І все це є оригінальними фольклорними піснями, бо ми є народ, ми є фольклор, і пісня, вона жива із-за того, що люди її переспівують і додають кожного разу щось своє. І для мене фольклор – це те, що відображає нас в цьому періоді часу. Тобто все, що нас оточує, воно відображається в піснях. І, на мою думку, люди, які переіначують і дають фольклору і народній пісні нове життя, це якраз і є ті люди, які просто видозмінюють цю пісню під сучасні реалії. І це є нормальним. Тобто, якщо відрізняється слово або мелодія, це it's okay, бо це природне явище, так, і пісня, вона так і живе, бо народна пісня, вона формувалася не завдяки одному автору, а завдяки тому, що вона з, там, не знаю, ще з язичницьких часів, да, до нас дійшла, не маючи якогось певного законсервованого запису. От. Потім біда фольклористів почалася тоді, коли з'явилося радіо і з'явилося телебачення, бо бабусі, вони співали і передавали свої пісні, це воно несло не розважальну, а виховальну функцію. Там ті ж самі сороміцькі пісні я можу спокійно відносити до сексуальної освіти, бо коли молодих заводили в комору, щоб вони вже почали своє подружнє життя, то в комору в двері, куди що совати, співали до баби. Так. І це було сексуальною освітою. Або що треба робити молодим дівчатам, з тими хлопцями не гуляти, кохання, розбите серце і так далі. Це те, що співувалось в української ліриці. І природні явища, вони оспівувались через богів і через концентрацію своєї сили і енергії, яка спрямовувалась туди, як казав Іван Григорович, співати треба так, щоб лампочки викручувались. Тобто всі традиційні народні пісні, вони дуже високо співаються для того, щоб в стародавні часи, коли наші предки вірили, що ми оцю тонку грань можемо піснею подолати, щоб достукатися до своїх предків і бабів, дідів. Круто. Господи. От, і до чого? Я тобі казала, що я почну за одне і буде потім мисль гулять. Ну, я згодна з тим, так. що ти кажеш, коли видозмінюється пісня, вона так і живе. Наприклад, мої дівчата зі співочої майстерні, вони співали колядку на дівчину у війську, хоча оригінально вона на хлопця, що так. у війську. Ясно, що там 100 років тому не могло бути такої ситуації. А зараз що, це змінюється. І мені здається, що це не то, що може бути, це потрібно тому це що робити. це дійсно відкарбовує, відпечатує, відбиває те життя, яке ми проживаємо зараз, і там через 50 років Ми вже будемо фольклором. Дійсно, і будуть відмотувати події, які відбувалися от з нами в реальному світі по цим фольклорним пісням, які настільки отак от сильно відзмінилися. Проведу я розселочки, аж до пору, от сама вернусь молода, я аж додому.
Я знаю, що ти, і тільки що згадувала, що ти сама їздила в експедиції. Так. І от розкажи, які твої хайлайти? Можливо, один якийсь. Тому що експедиція – це ж завжди така лотерея, це завжди про комунікацію, не про пісню більше. Це про удачу, про момент, і це меджик, Так, це... який або стається, або ні. Так, я їздила, вивчала моя дипломна робота. Це я скажу про свою основну фольклорну експедицію, яка прям ріл, така була фольклорна суперекспедиція, бо ми до неї готувалися, дзвонили до голови села, щоб вона дала наводку, на кого можна вийти, хто співає. Я знаю, що без голови це майже Так, нереально. так, Це так. unreal. І спочатку я прийшла до бабусі, її попередили. Вона перевдягнулась в свій атласний червоний костюм. В неї була дуже цікава хата. Вона співала в народному хорі, не в автентичному, а в народному. А народний хор – це те, що вже після початку радіо стали популярні пісні відбуватися. І баби вже чули по радіо, і те, що було більш архаїчно, вони такі, це не прикольна пісня, я тобі іншу заспіваю. І співає «Реве та стогне Дніпро широкий», або якісь такі пісні, які звучали по радіо вже Роками і тисячами разів. Так. І в неї була хата розмальована, в неї була хата-мазанка, це була станиця Благовещенська, Краснодарський край, біля Ліману. І там в неї весь будинок був розмальований квітами. Вона малювала букети. В неї були такі блакитні стіни, і просто від полу до даху було все розписано різними квітами, які не повторювались. Тобто в неї вся хата була вимальована. І от це мені було дуже цікаво. Те, що вона мені співала, це були такі пісні, які ми всі знаємо. «Реве та стогне Дніпро широкий», хоча, казалось би, Кубань, Краснодарський край, але там дуже багато зберіглося українського фольклору, автентичного, і традиції. Зимові традиції в них зберіглися, водіння кози, маланки, колядки, щедрівки, веснянки. «Реве та стогне Дніпро широкий», кубанський вигляд українського гімну «Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля». І вона мені заспівала не те, що я хотіла, бо мені треба було більш архаїчні матеріали, а вона його не тямила. І сказала, в мене є старша сестра. Їй було 92 роки, вона хворіла на рак, і вона була в полулежачому стані. І я до неї прийшла, і от з нею в мене стався максимальний перфект меч, бо я їздила до неї двічі і по 4 години записувала текстовий і пісенний матеріал. Вона розповідала мені про Другу світову, вона розповідала мені про свою родину, вона співала мені пісень, і там дуже багато було всього цікавого. А потім конвейером вони такі, а в нас ще є дід, він співає, йди до нього. І от з ним в мене стався такий цікавий інцидент, бо він дуже сильно такий експресивний був. Він виніс мені, показав свою нагайку, в нього були такі обладунки, які вдягалися взимку, щоб не ковзатися. Так, і показав свої всякі автентичненькі речі. І дуже довго не хотів співати. Він сказав, що до мене вже приїжджали, мене знімали, по телебаченню не показали, ви мене обманули. І вони не розуміли, що це просто для збереження, для збору, для історичних даних, як просувалася пісня, і від того ми можемо історичні події переселенців, українців на Кубань відслідкувати. І потім прийшла його дружина, і вони були дуже непривітні. І головна порада фольклористам – не приходити і не казати, дратуті ми фольклористи, заспівайте нам пісню, бо ти можеш бути дуже легко посланий на. І таке відбувалося. Наш керівник теж постійно казав, що іноді, коли він в молодому віці приходив, їх дуже часто посилали. Дуже часто посилали, що ви нам не треба, йдіть. І лайфхак – це горілка і закусон.
Ну, тобто ви 100%. приходите, старі літні люди, вони дуже одинокі. І не завжди до них приїжджають їх родини, і їм завжди дуже хочеться просто поговорити по-людськи. Не про пісні, Не про однозначно. пісні, просто що їх турбує, там, яка кількість, яка ціна, що болить. Ну, тобто, ми самі вже такі скоро станемо. І ти приходиш, просто починаєш розмовляти з людиною, вона розповідає тобі про своє життя, і потім вона розповідає щось із-за кермов таких своїх пам'яті. І потім ти такий, а от тоді що ви робили? І це дійсно якась така тонка психологічна робота, коли ти спілкуєшся з людиною, тобі треба ставити такі запитання, які виведуть тебе на те, що тобі потрібно. І він мені потім заспівав. І потім ще виніс диск, в якому вони там теж щось записували, і сказав, якщо не повернете, я 50 років зі своєю дружиною прожив, і я розведусь, якщо ви диск не повернете. От. Ну, я його не стала брати, я одразу повернула. От. Але від них був записаний пісенний матеріал, в мене загалом десь 10 годин було записано від 5 інформантів. І в основному це були такі пісні Центральної України, Житомирщини, зимові пісні обрядові, веснянки. Ще були русальні пісні, але вони не знають, для чого вони співаються. Тобто русалок не водили. Вони не знають, що треба ходити по селу, відганяти, обходити. Пісні дійшли, а традиція не дійшла. Традиція не дійшла, так. От. Але Маланка, Щедрівка, колядка зберіглася дуже якісно і дуже добре. І вона повністю повторює і ритмоструктуру, і текст, і мелодику, так, як співають в Україні. От. Я взагалі зараз почала дуже часто натикатися на такі матеріали, що русня копіює наші традиції, причому це, як завжди, все зроблено через... Береться там фотка гурту Вільце, і типу, ось який я сплела там паук, типу. І це просто сюрреалістично виглядає, що тобто і це ж треба вкрасти. Так. І це дійсно дуже... В мене була думка, вона нічим не підтверджена, але в мене була така думка, що переселення чорноморських козаків, українців, воно відбувалося в 1806 чи 1811 році на Таманський півострів. Потім ще, коли зсилали в Сибір. І от мені здається, що деякі традиції вони можуть бути, бо переселяли українців і відправляли їх в ссылки туди на края взагалі Російської імперії. І мені здається, що можливо якісь традиції і зберіглися, але інкапсульовані. Чого вони навкруги. зараз це почали робити? Це питання. От зараз це питання, бо в моєму дитинстві я завжди була аутсайдером, я завжди була лахушка, яка співає народні якісь свої пісні, типу посміховисько, бо це не було, я не скажу, що це було прям супер круто, і я прям була в моєму дитинстві максимально... це також не було круто, якщо чесно. Це стало круто зараз. Брехливі люди, на кого ж ви набрешете, як нас тут не буде, на кого ж ви як нас тут не буде. Нехай брешуть, нехай
з нашого коханячка нічого не буде. Скрипливі ворітечка важко відчиняти, кого люблю, не забуду, хоч вік буду ждати, кого люблю, не забуду, хоч вік буду ждати. Як ти думаєш, якою буде музика 2025 року для тебе? Як звучить актуальна музика 2025 року в Україні? Дуже багато музикантів з'явилося кльових. Молодих, просто Я їх з класними слухаю, назвами. З класними назвами, капслоком. І вони круто роблять в студії, але вони не круто роблять наживо. І це величезна проблема. І от мені би хотілося, щоб українська музика сучасна в 2025 році просто звучала, щоб нове покоління, яке створює нову музику, щоб вони виступали, щоб вони набиралися досвіду і щоб вони наращували свої сили, бо зараз це виглядає так, що в студії ми можемо, а далі ні. Це дуже крута відповідь, що я хочу, щоб музика 2025 року в Україні звучала. Це відповідь на всі, мені здається, запитання. Це про те, що ми продовжуємо жити, що ми стоїмо, що ми існуємо, в нас є сили і ресурс на творчість, що в нас є можливість співати, звучати, і звучати гучно. Я в це вірю, я дійсно в це дуже вірю. Голос маємо. Так, і я знаю, що своїм батькам ти не можеш достукатись. Тобто навіть своїм батькам ти не можеш достукатись. Як ти думаєш, що буде з нашим діалогом після того, як це все закінчиться? Я не знаю. Мені здається, що повномасштабне вторгнення воно показало, наскільки громадяни України відрізняються від громадян Росії, і наскільки це два різних менталітету, і наскільки в Україні люди людяні, і наскільки люди там, їм все одно на наше життя. І на своє, дуже і на часто. своє, і на те, що навколишнє середовище, яке, будь-які трагедії, які трапляються кожного дня, наче вони стаються з кимось, але зима в нас вже пропала. І це достатньо так страшно. Я не знаю, мені би не хотілося, щоб цей діалог відбувався взагалі, бо це розмова різними мовами, це розмова різними людьми, які навряд чи порозуміються. Тобто, наприклад, ті мої однокласники, з якими я вчилася в дитинстві, навряд чи вони зрозуміють, що таке ПТСР. Навряд чи вони зрозуміють, коли в тебе над тобою рухають там якісь меблі, а ти здрагуєш, бо ти думаєш, що прильот. І діалог між двома такими людьми, навряд чи він відбудеться адекватний і можливий, бо це різні люди. І от мені страшно від того. Мені б не хотілося, щоб все поверталося і виходило на якийсь діалог. Мені просто хотілося б ізолюватися і спокійно просто розвиватися, щоб в країні робилися свої справи, щоб ніхто не ліз в Україну, щоб ми займалися музикою, ми не відставали ні якістю, ні здобутками, нічим, бо ми, окрім того, як маємо займатися культурою, займатися музикою, займатися своїми якимись битовими справами. Ми ще маємо вижити. Ми ще маємо вижити, як мінімум. І це заважає і психіці, це заважає і справам, і планам,
Найцікавіше, планувати, що це зараз не алегорія. Ми говоримо про прямі поняття прямою мовою. Так. Останнє питання. А Що- я от хотіла Да. тебе запитати, як ти це бачиш, як ти уявляєш? Я точно знаю, що це буде кілька поколінь поспіль, і я точно знаю, що вони цього не розуміють. Мені здається, що їм здається, що якщо це закінчиться, чи коли це закінчиться, там пару місяців і все буде як було. Не буде як було однозначно, тому що в наших дітях вже інша прошивка. І нашим дітям цю прошивку не перепрошити, тому що мої діти зростають в укритті. Мої діти грають в садочку в гру «Шахетка». Що це таке? Кидаєш щось, кажеш «Шахетка». Все проста гра. Не квач, а шахетка. На Новий рік діти перевдягаються в військових, коли ходять колядувати. Бо це тепер є герої. Тут був момент, насправді, що приходив в цьому році до нас колядувати хлопчик і співав пісню, співав колядку «Зірка яскрава в небі тривожному». І там є про те, що військові в окопах приспів. І цей момент, у нього загинув батько військовий. І він стоїть, співає про що зірка сяє військовим в окопах. Я думала, що я здохну в цей момент. Я не знала взагалі, як себе вести. Доросла людина стоїть перед дитиною, яка, до речі, не плаче, просто от співає цю колядку, тому що пройшов якийсь час. І я стою і я не знаю реально, як себе вести перед дитиною. Звісно, ми там дали смаколиків, провели, і такі моменти, як їх можна забути? Їх не можна стерти, це не можна відсунути на задній план. Мені постійно в коментарях, коли ще було початок повномасштабного вторгнення, багато писали, що типу, я писала там «ніколи не пробачимо», коли оце все було ще на всіх потужностях, писали «німцям вже пробачили, що ви така типу, категорична». Я кажу, так німці таку роботу провели перед світом, щоб їм пробачили, і скільки поколінь пройшло. Вони свою помилку визнали, як мінімум. Це вже я мовчу про ту кількість роботи, проведену десятиліттями. Тут же ж взагалі немає навіть йоти можливості, що кимось колись ця помилка взагалі буде визнана. Для мене це дійсно, ти класно сказала, що це діалог неможливий, тому що тут він йде різними мовами, і тут не про мову лінгвістичну абсолютно. Шкода, що територіальне сусідство нікуди не дінеться, на жаль, але імперії впадуть. Ми дуже часто сьогодні з тобою говоримо цитатами пісень, але, це гучніше, ємніше, потужніше не скажеш, імперії впадуть. Я молю, щоб це сталося хоча б на віці життя моїх дітей. І якщо це станеться, я зрозумію, що все, що я робила, було не дарма. Я і зараз в це вірю, тому що якби я не вірила, я би тут не жила, ми б з тобою тут не зустрічалися, і я би не тримала дітей в укриттях, в комбінезонах зимових навесні, наприклад. Але я точно знаю, що це того варто, тому що світло має бути в цьому хаосі, який затягує, затьмарює всю землю безповоротно. І коли я дивлюсь на те, що стається зі світом в цілому, я вже, по-перше, нічому не дивуюсь, але, по-друге, я чітко вірю, що от світло, яке є тут, воно може зараз трошки і прикрилось, можливо, його трошки прикрутили, можливо, воно не досягає поверхні, але воно точно є, тому що те, скільки людей робить подвиг на повну потужність щодня в реал-таймі, просто на рутинній основі, це перебільшує все. Якось так. Мені навіть нема чого додати. Хай музика в 2025 році українська просто звучить. Так. Дякую, що приїхала. Дякую, що запросила, Ната. Мені дуже приємно. І я дуже ціную цю розмову. Дякую. Дякую тобі. Можна? Дякую.
Записалось? Шуршало? Фу. Ой, я не хочу уїжджати вже, але я так розумію, що треба рухатися. Як ти таке гімно? Підзняли? Куди діться? Вклеїте? Зняли? Добре. Яких сама виховала, як правильно сказати? Боже, виховала, Зростила. зростила. Дякую. Вклеїте. І обоє такі бум.